знаєте, в нас після цього, коли ми прийняли Христа, ми прийняли стійку таке переконання, що раз Христос, Він помер за мене на хресті, раз Христос пролив свою кров, раз Христос, Він помер за мене, і Він прийшов на цю землю, для мене, Він віддав своє життя за мене, щоб я був спасенним, благословенним, омитий кров'ю, щоб мої гріхи були прощені, то, знаєте, у багатьох людей, віруючих людей, таке виробилось чомусь стійке розуміння, усвідомлення того, що Бог, Він, Його найвищою ціллю, є те, щоб чути мої молитви про мої потреби і задовільняти мої потреби. І коли ми минулого разу, коли я минулого разу говорив проповіді про віру Божу, якщо ви так, ну, хтось згадає, то я навпаки сказав, що, друзі, віра Божа, дійсно віра Божа, це не для того, щоб задовольняти мої потреби, да? А для того, щоб задовольняти те, чого хоче хто? Бог. Пам'ятаєте, навіть наводив приклад Давіда, яке одна з таких рис, яка була притаманна, чому Господь, він так поважав Давіда, чому він так любив Давіда, пам'ятаєте, що він сказав про нього? Це є муж Божий, який що зробить? Він задовольнить всі мої бажання, бажання мого серця, і Бог говорить про себе. І він каже, слухайте, я багато людей бачив, багато дітей, багато синів в мене є, але цей, він є людина згідно мого серця. І знаєте, друзі, мені подобається таке визначення. Мені подобається, коли Господь говорить про когось саме таким чином. Є такі ще люди. Але я розумію також, що є таке питання, знаєте, знак питання. А що до мого? Ну, тобто, ми все це зрозуміли, класно, супер. Пастор, ми раді за Бога, що в нього є віра Божа, і він хоче, щоб віра була в нас. Амінь, алілуя, ми не проти. А коли мою машинку починять? Коли зремонтують мій холодильник, Господи? Коли я вийду заміж? Коли будуть мої гроші? І коли мені можна, або як можна молитися так, щоб було згідно віри Божої, але щоб всі мої потреби були задовольнені? Задоволені. Окей, неважливо. Так от, друзі, я б хотів сьогодні, друга частина, вона саме про це. Я хочу сьогодні, знаєте, поєднати, ну, дати таке поєднання. Я б назвав її так: віра Божа і віра людська. Віра Божа і віра людська. Що мається на увазі, друзі? Як Бог дивиться на віру людини? Ви знаєте, в християнстві, особливо десь кінець 70-х, початок 80-х, кінець 80-х, у цей проміжок часу дуже потужним таким поштовхом для християнства став такий рух віри. Хтось чув про це чи ні? Рух віри. Що таке рух віри? Рух віри – це коли людям казали, якщо ти будеш вірувати, якщо ти тільки, пам'ятаєте ці слова Христа для батька дівчини, яка помирала, він каже, тільки якщо ти можеш вірувати, все можливо віруючому. І ви знаєте, друзі, ми прийняли це, церква, християни, ну, люди прийняли це, все можливо віруючому, і ми почали молитися. Нехай ландиші будуть і в червні, і в липні, і в серпні, і в вересні, і в грудні, нехай будуть ландиші. Нехай всі ці, нехай буде це, нехай це припиниться, нехай того не буде, нехай хтось здохне, а то і воскресне. І знаєте, друзі, потім почалось десятиріччя розчарувань. Тому що ми багато чого проголошували і багато чого відбувалося. А потім, в самий потрібний час, нічого не відбувалося. І в людей було таке величезне запитання. Чому? Я ж маю віру Божу. Я зараз запитаю дуже таке, знаєте, питання. А хто з вас цитував колись Господові, нагадував йому? Якщо скажеш горі цій, піднімись! Та впади в море! Далі що там написано? Буде тобі все, що ти скажеш. А хто грішив цим, друзі? Я саме так говорю, бо це є гріх. Друзі, ми стільки гір намагалися видалити з цього життя, які, до речі, насаждав сам Господь. Але нам вони не подобались чомусь. Нам вони заважали. І ми молилися, щоб цієї гори не стало взагалі. Щоб ця гора, вона пух, виникла. І не біда, що на тій горі був будинок нашого сусіда. Неважливо, воно мені заважає. А мені потрібно зараз. Вже, зараз, сьогодні, now,
Навчора. Друзі, ви знаєте, я, можливо, так, це такий, ну, трохи шутливий тон, але тим не менш, друзі, я б хотів дійсно, щоб в нас відбулося розуміння, коли ми говоримо дійсно про віру Божу, як Бог поєднує цю віру із життям своїх дітей, в яких є, до речі, свої потреби, в яких є свої якісь бажання, якесь розуміння. Інколи воно нормальне, інколи воно ненормальне, вибачайте. Але Господь, він має відповідь на це питання. Хтось це вірить? Ну, я в це вірю. Так от, друзі, хочу сьогодні проповідувати на тему. Тема звучить сьогодні наступним чином. Можливо, не дуже весняна тема, але тим не менш, я б хотів проповідувати. Майте віру Божу. Друзі, минулого разу була інша проповідь, а сьогодні майте. Коли кажеться, коли я, ну, я завжди, коли є назва проповіді, для мене назва проповіді, вона має таке, знаєте, я хочу, щоб вона узагальнювала те, про що буде говоритися. Коли ми говоримо майте, тобто це є злам віри, це є преломлення. Знаєте, як світло, воно преломлюється. Хтось бачив колись райдугу, наприклад? Знаєте, що таке райдуга? Це дисперсія сонячного світла через маленькі крапельки води, які є, ну, вони є в повітрі. Тобто, яке висока, коли висока вологість, сонячне світло, воно зламиться, і ми бачимо спектр сонячного світла, ми бачимо ці от крихти. Так от саме, друзі, коли ми говоримо про віру Божу, коли ми говоримо, що майте, тобто вона приходить в моє життя, вона не має переставати бути вірою Божою, вона не має перетворюватись в віру Андрія, або Оксани, або Івана, або Свєти, або Альони. Розумієте, друзі? Бо Бог, він не віддавав своє життя за таку віру. Він не проповідував про цю віру. Він проповідував завжди про віру яку? Божу. І він каже, що ця віра, віра Божа, вона рухає гори. Вона рухає гори. І не треба, друзі, грішити, кажучи, що віра не працює сьогодні, тому що не працює віра Андрія. Бог ніколи не казав, що твоя віра, маю на увазі, твоя власна віра. Тобто уособлення твоєї власної віри, що воно буде працювати, і Господь буде казати амінь під кожним твоїм словом. Ні, друзі, він так не казав ніколи. Ви вже вибачте, але давайте будемо відвертими в цьому питанні. Так от, друзі, майте віру Божу. Тобто це є, відбувається злам Божої віри в тобі, в твоєму житті. Так, я нагадаю, місце, з якого ми починали минулу проповідь, це Євангеліє від Марка, 11 розділ з 12 по 22 вірші. Там буде трохи такий, ми викидаємо, з 14, вибачте, по 19, бо там трохи інша історія. Давайте історію про це дерево, смоковне, смоковниця, да? Фігове дерево. А назавтра, коли вийшли з Віфанії, він зголоднів був. І побачивши здалека фігове дерево, вкрите листями, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора, бо на фігі була. І озвався Ісус і промовив до нього, що більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. До речі, минулого разу було таке запитання, пастор, ну все ж чому? Ну це ж несправедливо. Ну я розумію вас, друзі, дуже розумію. Я сам багато років, коли читав це місце з Писання, я не міг жодним чином не міг його зрозуміти, бо мені здавалось, ну Ісус, ну як мінімум, він має бути справедливим, так чи ні? Ну він має бути справедливим. Чому він прокляв дерево, на якому не мав, ну не був час, щоб були плоди? Ну чому так? Пам'ятаєте, як закінчується ця історія? Він каже, майте віру Божу. І він підтверджує, інакше кажучи, він каже, все, що я зробив, воно було по серцю Бога. Тобто воно не йшло в протиріччя з Богом. Воно не йшло в протиріччя. Друзі, хтось каже, так що проклинати дерево, це не є протиріччя Богу? Ні, слухайте, коли це дерево не виконує, або хтось не виконує Божу волю, друзі, в Бога є право. Хто пам'ятає, що Ісус сказав? Всяке гілля, яке не приносить що? Плода. Що він робить? Вибачте, але це сказано в Біблії. Ще раз кажу, дерево, яке не приносить плода. І, друзі, слухайте, ми чомусь кажемо, ми ж всі, знаєте, такі, ми ж, як це сказати, суспільні адвокати. Ми ж за все, щоб тільки Господь не був правий. Пастор, ну там же не був час. Послухайте, так, не був час плодів. Але плід, він ж починається з квіточки, да? А квіточка починається з буруньки. Хто знає, березень, це час, коли що має бути на деревах? Бурунки. Якщо бурунків немає,
хто мені скаже, чи будуть в серпні яблука? Вибачайте, ні. Тому Христос, Він підійшов. Хтось каже, але ж Він хотів плодів. Так, і якби ми читали, що там не було плодів, а там написано, нічого не було, тільки листя. Просто листя і все. Навіть не було початку. Друзі, ще раз кажу, Господь ніколи не грішить. Ну, просто скажіть на це амінь, бо Він не грішить. Якщо Господь не грішить, то і в цьому випадку Він щось чомусь хоче нас навчити. Я багато говорив про це минулого разу, не буду цього разу говорити. І так далі. А як пізно ставало, вони поза місто виходили. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохлене від корня. І згадавши, Петро говорить йому, учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло. І Ісус у відповідь каже, майте віру Божу. Майте віру Божу. Тобто, друзі, він стверджує, він каже, він промовляє, він проголошує, що все це, що було зроблено, воно зроблено було згідно із віри самого Бога. Амінь? Амінь. Тож, давайте я ще раз нагадаю кожному з нас, друзі, що минулого разу я просто вам дав таке визначення, що з точки зору Бога, що з точки зору Бога є вірою Божою. Дуже просте визначення. Це є розвинута здатність до глибинного, щирого та радісного сприйняття, що і як створив Бог, а не те, чого і як хочу я. Ще раз, друзі, віра Божа – це є здатність людини сприймати світ, слухайте уважно, світ, обставини, самого себе, все, що нас оточує, друзі, сприймати не так, як хочеться нам, або потрібно сьогодні нам, друзі, нам це потрібно. Нам це потрібно. Ми хочемо. Я пам'ятаю, як я був ще молодим віруючим, і якось був екзамен. Я пам'ятаю, я перед екзаменом, знаєте, про що молився? Я говорю, Господи, нехай вчитель відволічеться. Щоб я міг списати. Так, я був молодим віруючим, і я ще не розумів. Мені здавалося, до речі, друзі, що б я не просив Бога, якщо я вірю, що це будеться, то воно так має відбутися. Але ж Бог дивиться і каже, слухай, ну це ж як би не гарно. І це найменше. Тобто, ще раз, друзі, віра Божа – це розвинута у людини здатність до глибинного, щирого, радісного, я б навіть написав, радісного сприйняття того, що і як створив Бог. Тобто я радію, друзі, від того, що вранці сходить сонце. Я радію від того, що в моїй добі 24 години, а не 27. Хто з вас сказав колись, мені не вистачає часу. Якби було ще додаткових 2 часи, 2 години було б. Да не буде 2 години. Слухайте, ви знаєте, ви можете молитись, мати всю віру. І навіть ці колони будуть мінятися місцями на кожному служінні. Але знаєте, скільки буде в добі? 24 години. Чому? Бо так сказав Бог. Воно не змінюватиметься, друзі. Не змінюватиметься це ніколи. І це ніколи не зміниться. Чому? Бо це є Божий уклад. Він так створив. Так от, дійсно, віра Божа, друзі, це є щире, відверте, радісне сприйняття того, яким цей світ створив Бог. В мене питання до кожного зараз, але подумайте, перш ніж ви відповісте на це запитання. Скажіть, будь ласка, хто з вас вірить? Не просто знає, не просто чув, а хто з вас дійсно вірить і радіє від того, і вірить в те, що Господь створив цей світ класним. Що написано, друзі, скажіть мені, будь ласка, перший розділ книги «Буття», останній вірш, що там написано? І створив він цей світ яким чином? Восьма гарним, дуже гарним. Ви розумієте, друзі, коли ми дивимося на цей світ, хочу вам ще раз сказати, те, яким чином його створив Бог, ви не можете, жоден з нас, навіть з уявою мега-супер-дупер-пупер-дизайнера, ви не можете створити краще. Ви розумієте це чи ні? Нам треба це, друзі, не просто розуміти, нам треба це настільки глибоко усвідомити, щоб те, яким є цей світ навколо нас це перестало дратувати. Ми перестали бути незадоволеним, що в когось є щось краще. І так, друзі, будемо говорити про це.
І так, увесь світ навколо, до речі, за виключенням людини, самої людини, це те, що ми витворяємо, вибачте, ми ж не творимо, знаєте? Ми ж витворяємо. Усе, весь світ навколо нас, за виключенням самої людини та всього, що ми натворили. Хтось каже, а оце, раз, чи це гарно? Друзі, ну Бог, вибачте, Він не створював тютюнові фабрики. Він не створював тютюнові фабрики. Хто їх створив? Ну, це не є Боже діло, правда? Так ще раз кажу, все, що створив Бог, друзі, окрім нас самих, та те, чого ми витворяємо, воно має вигляд того, яким його замислив Бог. І дійсно, віра – це є бачити все, увесь Всесвіт бачити таким, яким його задумав Бог. Знаєте, є, ну, я, я інколи дивлюсь фільми, і, ну, класні, знаєте, такі класні, змістовні, глибокі фільми. І один з фільмів, який мені подобається, є один персонаж, який мені дійсно, я і читав його ще до приходу Богу, про нього, Еркюль Пуаро. Хтось чув про нього? Еркюль Пуаро був такий детектив. І є один фільм, в тому я не пам'ятаю, як він називається, чесно, ми не так нещодавно дивилися з сім'єю цей фільм. І він каже одну ну, таку класну річ. Йому кажуть, чому ви, його просять пояснити, чому ти є дійсно такий класний детектив, як ти в тебе це вдається? І він дає таке просте визначення. Він каже, я є, як це називається люди? Він каже, я є перфекціоніст. І він каже, коли цей світ, щось в цьому світі, воно є не ідеальним, я просто звертаю на це увагу. Він каже, таким чином я помічаю те, чого не бачать інші. Друзі, так от, мати віру Божу, слухайте уважно, це коли я бачу цей світ не таким, яким він є, а я розвиваю в собі здатність бачити його таким, яким зробив його Бог. І знаєте що? Коли ти розвинув собі таку здатність, і ти стикаєшся з чимось, що не відповідає цьому, в тебе виникає стійке відчуття незадоволення. Ще раз нагадую, що відчув апостол Павло, коли він прийшов до Афін, міста, яке було наповнене божками? Що він відчув? Всередині його дух, він збудився, він сказав, я не можу. Він сказав, я незадоволений, мені щось не дає, я так не має бути. А що мається на увазі, так не має бути? Тобто Бог замислив не так. Розумієте, друзі? Він замислив не так. І він сказав, я не можу з цим нічого владнати. Це край, моє серце крається. Я хочу вам сказати, друзі, найбільше... виклик, я не буду казати гріх, але найбільший виклик сьогоднішнього християнства в тому, що ми дивимося на гріх і ми кажемо, алілуя, я так за вас радий. Я не можу радіти тому, що мені радіє Бог. Ви розумієте, друзі? Тому що ту мить, як я почну радіти тому, чому не радіє Бог, друзі, в мене є проблема. Я втрачаю здатність сприймати цей світ, бачити його таким, яким його бачить Бог. Пам'ятаєте, що Господь говорить, коли він звертається до Єремії, перший розділ, хто читав? Пам'ятаєте, він говорить про нього, він каже, стверджує його пророче покликання, він каже, Єремія, що ти бачиш? І він каже, я бачу жезл, він каже, я бачу гілля міндального дерева, тобто він каже, я бачу паросток, те, що буде зростати, те, що виросте в могутнє дерево, те, що принесе плоди. І що йому Бог відповідає? Він каже, вірно ти бачиш, вірно ти бачиш. А скажіть, будь ласка, якщо б Єремія відповів щось інше, що б сказав Бог йому? Він сказав, ти невірно бачиш, тобто ти помиляєшся. Так от, віра Божа, ще раз, друзі, це здатність бачити цей світ, сприймати, бачити його таким, яким його замислив Бог. Пам'ятаєте, минулого разу я наводив приклад про того Давіда і Мікеланджело, скульптуру Давіда, як він з цієї глиби, він побачив в тій глибі, він каже, я не робив скульптуру, я просто відсікав лишнє, лишнє. Так от так само, друзі, Бог хоче. Давайте ми з вами прочитаємо. Євреїв, 11 розділ, послання до Євреїв, 11 розділ, 8 вірш. Це посилання віри, друзі. Це розділ віри. Читайте тут. Вірою. Чим, друзі? Вірою. Божою вірою. Авраам покликаний був на місце, яке мав прийняти у спадщину. Послухався і пішов, не відаючи, куди йде. Друзі, чи це не є приклад Божої віри? Послухайте, Авраам, який має все... Ну, багато чого. Він має місце, де жити, він має свої стада, він має гроші, він має підтримку, він має родичів. І тут Господь, якого він не знає, каже, Авраам, я бачу тебе не тут, я бачу тебе в іншому місці.
І чому Бог, він шанував віру Авраама? Чому він вшанував? Чому він сказав, я шаную його, я шаную віру Авраама, навіть поки ще не було Христа? Чому, друзі? Тому що Авраам, знаєте, що він зробив? Він вірою сказав, вірою сприйняв. Він сказав, так, це не є те місце, хоча насправді, ну, кажучи земною мовою, друзі, людською мовою, те місце, де був Авраам, воно було супер, воно було ідеально. З точки зору людини, це було топчик, вибачте, це було, ну, lucky strike, це було в яблучко, це було супер, він попав, він мав все, абсолютно. Але, коли Господь йому сказав, що, слухай, я бачу тебе в іншому місці, що ми бачимо робить Авраам, скажіть? Він послухався та й пішов. Що він зробив, друзі? Слухайте, він сприйняв реальність не такою, якою її сприймали всі навколо. В мене таке просте, слушне запитання. Як ви думаєте, що сказав Аврааму його батько, коли він це зробив? Тому що він бачив те, що він бачив. Що бачив Авраам? Він не знав, куди він йде. Він не розумів, як це буде. Але він сказав, я піду за тобою, тому що я вірю, що ти маєш кращий план. Друзі, я хочу вам сказати чесно, ми сьогодні дуже благословенні, бо Біблія говорить, пам'ятаєте, Ісус сказав, якби ж то пророки, якби ж то Авраам, вони чули те, що ви чуєте, вони бачили те, що ви бачите. Друзі, в Авраама не було Біблії, в нього не було посилання до євреїв 11 розділу. У Авраама не було, друзі, об'явлення, книг об'явлень. В нього не було Євангелій, в нього ще навіть не було книги Малахії, в нього не було псалмів, в нього не було приповісти, нічого в нього не було. В нього навіть не було ще книги буття. Не було ще нічого. І він, знаєте, що він почув, і він довірився. Він сказав, Боже, ти, той, кого я не знаю, я довіряюсь тобі. Я довіряюсь тобі. Ви знаєте, є сьогодні багато віруючих людей, які хочуть, ще раз кажу, гори міняти місцями. Але коли доходить до простих речей, приносить десятину. А чому? А докажіть мені це. Слухайте, не знаю, як у вас, в мене ніколи не виникає жодних запитань. Взагалі просто, якщо так написано в Біблії, окей, я сприймаю цей світ таким. Ви слухайте, друзі, гріх – це не логічна послідовність, яка приводить тебе до того, тобто усвідомлення гріха, це не твоя особиста логічна послідовність, яка призводить до того, о, ні, це погано. Наприклад, якщо ти будеш вживати алкоголь, твоя печінка, вона почне працювати неправильно, а потім в тебе може виникнути цироз печінки, а потім ти можеш померти. О, так вживати алкоголь – це неправильно. Слухайте, мені достатньо, наприклад, було книга приповісти, що написано? Не дивись на вино. Все. Якщо він каже, не дивись, ну ви що, що, ви думаєте, алкоголіки відкривають пляшку з закритими очима? Так, вони можуть це зробити. Але, ну, принаймні, обирають її вони, друзі. Щоб біблійно, да, було? Отак. Ні. Ну, слухайте, друзі, віра – це є повірити Богові. Дійсно, повірити Богові. Ще раз, друзі, скажіть, будь ласка, чи сьогодні світ навколо нас, він не потребує віри? Чи сьогодні він не має навернутися, повернутися до стану, до того стану, яким його створив Бог? Скажіть, будь ласка. Чи не цього потребує сьогодні світ навколо нас? Слухайте, чи не цього потребує твоє життя сьогодні? Щоб повернутися до того задуму, яким його задумав Бог? Чи не цього воно потребує твоє життя? Чи не цього дійсно? А ні, Господи, спочатку давай так, поміняю цю машинку от на дві, квартирку поміняю на це, спочатку зроблю оце, ще можна грошенят на пластичну операцію, і тоді почнемо жити так, як хочеш ти. Він каже, ні, ти спочатку залиш все, іди за мною. Що він сказав? Що він сказав Петру та його брату, які вимивали сітки? Лиш все, йди зо мною. Друзі, віра Божа – це йти за Богом навіть тоді, коли в тебе все йде шкереберть. Ви знаєте, якось я пам'ятаю, 2010 року ми з сім'єю, ну, я вірю, я знаю, не то, що вірю, я знаю, що це був задум Божий, ми повернулися з Сполучених Штатів Америки на постійне місце проживання, ну, проживання сюди. І знаєте, що мене дійсно вразило? Ну, чесно кажу вам, це було. Вразило мене те, що ми залишили там документи, все залишили, і ми просто повернулися сюди. Ну, скажу так,
намагаюся бути дуже коректним, мене трохи добило те, що християни навколо мене, вони казали, навіщо ти сюди повернувся? Я кажу, ну так Господь веде. Кажу, ой, ти дурний. Знаєте чому, друзі? Тому що для них ідеальним світом є той світ, який собі уявляють вони. А для щирого і відвертого дитяти Божого, друзі, світ, ну, світ має бути таким, яким його бачить Бог. Він є ідеальним тоді. Він є ідеальним. Знаєте, є чудовий фільм, до речі, не знаю, хтось, можливо, дивився чи ні. Чудовий фільм, це, ну, скажу чесно, він важкий для перегляду, бо в ньому є дуже багато таких моментів, які, ну, якщо ти дійсно дивишся його з відкритим серцем, він важкий. «Життя прекрасне». Хтось дивився цей фільм? Це про людину, яка потрапила в фашистський, ну, в концентраційний табір з маленьким сином. Це така комедія сатирична, але якщо ви подивитесь, друзі, там просто неможливо дивитися. Знаєте, що він створив? Він захистив свою дитину, він увесь, все, що відбувало, реальність концентраційного табору, він перетворив у гру. І його маленька дитина, щоб не спаплюжити психіку маленької дитини, він перетворив все цю гру, і та дитина, вона грає, вона не наче грає. Для неї все це гра. Так от я хочу сказати, друзі, так само Господь. Він хоче, щоб, він каже, що якщо не будете як діти, ви не війдете у Царство Боже. Хочу вам сказати, друзі, якщо ви дійсно не будете як діти, якщо дійсно як діти, ви не зможете, не будете, скажу навіть так, не будете, ми не будемо мати цю віру Божу, хочу сказати, це життя тебе розчавить. Це життя просто, воно зробить так, що ти будеш ненавидіти всіх і кожного. І так, друзі, як формується віра Божа? Як формується? Віра Божа, яку Бог дав людині, передає людині. Бо через Христа він каже, я даю вам владу. І далі він каже, щоб ви робили те і те, і те, і те. І ми, говорячи про владу, ми маємо на увазі віру, так? Віру, бо ми робимо це вірою. Що ми робимо вірою? Вірою ми молимось за тих, хто потребує зцілення. Вірою ми молимося в якихось проблемах. Так чи ні? Так от, яким чином це має відбуватися? Давайте відкриємо послання до Римлян, 10 розділ, 17 вірш. Що тут написано? Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Друзі, слухайте уважно. Божа віра не виникає тому, що в тебе є потреби. Вона є виключно наслідком щільного перебування людини в Бозі, Його Слові та Його присутності. В нас є проблема. В нас... реальним провокатором нашої віри, реальним поштовхом для віри багатьох віруючих людей є потреби. У мене питання, скажіть, будь ласка, коли ми починаємо молитися? Хо! Отак. Коли? Коли в нас виникають життєво необхідні, життєві потреби. Так чи ні? Хто з вас молився 24 лютого 2022 року? А як ви молилися? А ну-ка, скажіть, будь ласка. А скільки ви молилися? А хто там вам, хто вам дав розпорядок, розклад, скільки треба молитися? А чому? А чому? Так от слухайте, друзі, віра Божа, вона не має виникати через твої потреби. Тобто внаслідок, поштовхом для розвитку віри або поштовхом для віри Божої не має бути твоя потреба. А має бути, друзі, це має бути виключно наслідком. Тобто ти перебуваєш в Бозі, ти перебуваєш в Його Слові, і все це формує в Його присутності. Все це формує в тебе стійке уявлення про цей світ і все, що є в ньому таким, яким його бачить Бог. І коли ти стикаєшся з тим, що не відповідає цьому, друзі, в тебе має, ну, воно, знаєте, як камушок, ну, камінчик там, воно має муляти тобі, муляти, ти так, так, треба зняти. Чому? Віра, ось тоді вона дійсно є Божою. Коли ти бачиш цей світ, ще раз кажу, не тому, що в тебе не вистачає грошей. І ти починаєш молитися, Господи, щакадеракалеромосо, в ім'я Ісуса Христа, Господи, 36-му псалмі ти говорив пастору Андрію колись, там щось, Господи, там ти ще там говорив, Господи, мені потрібно гроші, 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 проголошую гроші, в ім'я Ісуса, оу-оу-оу. Ні, вибачте, друзі, це, ну, це фальсифікація, це не є віра, це є мантри, так, це є мантра. Це є мантра, вибачте, але це не є віра Божа. Що говорить віра Божа? Коли ти стикаєшся, ти усвідомлюєш, ти бачиш своє життя. Господь, ти створив моє життя трохи іншим. Ви знаєте,
Якось я прочитав книжку така, дуже, до речі, класна книжка, я не пам'ятаю, мені здається, це невіруюча людина написала, але в ній є дуже корисна одна річ, яку я підмітив для себе. Вона називається «Звички багатих людей». Хтось читав цю книгу? «Звички багатих людей». Можливо, читала. І знаєте, там описується про якісь звички. Слухайте тільки уважно зараз, щоб ви потім не говорили, що пастор сказав, що ми маємо бути бідними. Ні, я не сказав цього. Ви бідні, тому що це ваш вибір. Вибачте. Тому що ви не хочете бачити своє життя таким, яким його бачить Бог. І там, що таке звички багатих людей? Він описує якісь звички, і він каже, автор каже, ви маєте в собі випрацьовувати ці звички. Навіщо? Так от слухайте тепер уважно. Тому що людина, яка має цю звичку, і вона стикається з реальністю, яка йде супереч цим звичкам, він каже, у вас має бути ця звичка дуже-дуже розвинена, щоб ви не погодились з реальністю, яка протилежна цій звичці багатих людей. Розумієте, про що я говорю? Ось і все. Так само, друзі, якщо ми формуємо в собі звичку християнина, якщо ми формуємо в собі звичку, яка походить від Слова Христового, від Слова Божого, і що в мене є ця звичка, ще раз кажу, не моя потреба, а звичка бачити цей світ таким, яким його бачив Христос, друзі, в мене формується стійке несприйняття, і я починаю реагувати на це. Ви розумієте, про що я зараз говорю? Як формується ця віра? Ось з цього вона і формується, друзі. Так, а? Фундамент. Так, друзі, звичайно, що віра, вона не виникає однієї миті, знаєте, отака, все, в мене є віра. Ні. Я хочу вам сказати, є різні стадії. Якось я проповідував, я не пам'ятаю вже цю проповідь, це було десь 2-3 роки тому, вже в цьому місці, здається, чи ні, ще навіть там сортувальні проповідував, пам'ятаєте, можливо, хтось пам'ятає, стадії віри, які є стадії віри. І хочу вам сказати, друзі, в кожного з нас, кожного християнина, наша віра, вона на різних етапах нашого життя, духовного життя, вона є різною. Наприклад, самим першим, друзі, це є віра, я її назвав тоді, пам'ятаю, називав так, це надприродня віра, яка дарує Бог для отримання спасіння. Хто пам'ятає, скільки ви вірили, щоб отримати спасіння? Чесно кажучи, ніскільки. Ви нічого не розуміли до кінця. Ви просто прийняли і сказали, окей. І оце окей, друзі, це є надприродня віра. Так, це є дійсно віра, яка приймає все, як дитя. Коли ви кажете, коли я кажу Артурчик, 2 плюс 2 дорівнює 4, він не каже, а чому? Він каже, окей, він приймає це, розумієте? Так, і це класно, але є проблема. І багато християн, ми хочемо залишитися на цій стадії своєї віри. Ми хочемо просто все, окей, все, знаєте, таке рожеве, класне, таке повітряне, такі кульки оці, такі, і потім ти так бахай ту кульку, Бог і нема, нічого нема. Чому? Тому що нічого і нема. Друзі, це є надприродня, це є віра, перше, надприродня віра, яку дарує Бог. Другий етап, ми підіймаємось, це віра, що формується із свідоцтва оточуючих нас людей на початку, поки що слово невідоме. Пам'ятаєте, хтось каже, ви знаєте, а я помолився, і Господь мені дав. О, я буду теж молитися. Хто так робив інколи? Хто, чуючи свідоцтва інших людей, казав, о, і я буду, ми бралися за них. І це круто, друзі, але проблема, якщо ти полишаєшся на цьому рівні. 20 років вже пройшло, але ти так, на тому самому рівні. Ти чуєш, і ти шукаєш нових свідоцтв, нові свідоцтва. Хто ще, скажіть, що там? О, в нього робота є, круто, я теж. А що ти робив? А ну, який алгоритм? Він для нього спрацював, для тебе він не спрацює. Бо Господь вже очікує від тебе іншого. Далі, друзі, наступний рівень віри, в якому ти маєш зростати, це має бути віра, яку ми отримуємо, навчаючись та слухаючи Слово Боже від наставників. Проповідь отака. От така проповідь. І знаєте, на цьому етапі є багато християн, які кажуть, ой, мені щось це не подобається, це щось не для мене. Звичайно, не для тебе, бо ти залишився на першому там рівні. Ти там залишився, тобі класно, тобі подобається там бути. Тобі треба, щоб все було таке, ай. Ви знаєте, є багато дівчат, які дуже багато дивляться серіалів. І вони потім, слухайте уважно, ненавидять своїх чоловіків. Знаєте чому? Не тому, що вони погані, а тому, що вони не такі, як в серіалах. Є багато християн, які критично відносяться до усього, що їх оточує. Знаєте чому? Не тому, що те, що вони чують погане, а тому, що вони прийняли свідоме або підсвідоме рішення припинити зростати у вірі своїй. Я хочу вам сказати, друзі, ви знаєте, віра Божа, вона не тільки в тому, що, ой, я ще навіть не молився, а Господь вже відповів мені.
В мене теж таке було і інколи, до речі, буває. Але я вже не покладаю на це все своє життя, вибачте. Я вже розумію, що це є виключення, скоріше, аніж правило. Я це розумію. Хто розуміє, про що я говорю? Але є багато християн, які кажуть, ні, все має бути так. Я ще не подумав. І мій папочка, він вже для мене все там, він все робить. Ой, друзі, яке ж вас розчарування очікує тоді інколи? Ви здивуєтесь, бо воно не все так є. Ще раз кажу, чи має так бути завжди? Ні. Чи має так бути на початку? Так. Розумієте, про що я зараз говорю? Далі, друзі, є ще віра, коли ти зростаєш, коли ти дійсно слухаєшся, коли ти дійсно прислухаєшся, ти починаєш читати Слово Боже, ти починаєш в ньому, ну, вибачте, там, заглиблюватись в Слово Боже. Далі, віра, яка приходить від особистого откровення Слова Божого. І слухайте, ця віра, вона не буде казати тобі, це правильно, це неправильно, це так, це не так, це не так. Ну, тільки якщо ти пророк, але навіть пророки, друзі, вони ж не бракувальники, вибачте. Ні, Слово Боже, твоє откровення, воно заглиблює тебе. Хочу сказати, найвища форма, слухайте уважно, найвища форма віри на цьому рівні, слухайте, це коли ти залишаєш все і йдеш у самий прибутковий свій час, йдеш служити комусь безкоштовно. Оце вища форма віри, яка приходить від откровення Слова Божого. Це найвища форма. Бо послух, друзі, такій вірі, він в тобі сформував дійсно людину віри. Бо ти віриш, що Господь тебе не полишить. Правда? Він тебе не полишить. А можна перенести служіння на суботу на 23.30? Чому? Ну, тому що після 23.30 роботи вже нема. А до 23.30 ні, там робота, вибачте. Бізнес, бабки, прет. А після 23.30 без питань. Я готовий жертвувати своїм часом. 20 хвилин пожертвую. Не більше. Ну, вибачте, друзі, це не є віра. Це не є віра. А що, Господь не може за 20 хвилин мені о 23.30 проговорити? Може. А може і не проговорити. І останні, друзі, це надзвичайна віра, яка формується самим Богом для ефективного служіння людини. Тобто це не має нічого спільного з тим, що, знаєте, я помолився і Господь мені відкрив, які мені сьогодні шкарпетки вдягати. Не про це. Я маю на увазі, коли тобі для служіння, для звершення служіння, яке ти звершуєш, тобі треба віра. І ця віра має бути надзвичайною. Коли тобі кажуть, тобі треба це зробити, Господь тебе веде і каже, ти маєш це зробити, а всі обставини кажуть, ні, вибач, мінус, не вийде. В той час Господь дарує тобі інколи надзвичайну віру, але слухайте, не для того, щоб розуміти, які шкарпетки вдягати, а надзвичайну віру для того, щоб відкрити ті двері, які закриті. Ну, розумієте, про що я говорю? І ця віра, друзі, вона виникає, вона теж є Божою. Тобто це є такий, я б сказав, генезіс, це є еволюція віри, це є розвиток віри Божої. Так от, друзі, на будь-яких етапів цього, на будь-якому з цих етапів, єдиним і виключним, ну, фундаментом або з тим, що формує цю віру, є тільки що? Слово Боже. На будь-якому з цих етапів. Свідоцтва, я пам'ятаю, знаєте, інколи були... Давайте розкажемо таку історію. Якось я пам'ятаю, давно-давно-давно були ще в нас нічні молитви. Давно-давно-давно. І це було там в ДК Корольова, і там, хто пам'ятає, там є таке велике перехрестя. Я не пам'ятаю, бульвар там якийсь, він вулиця Лепса. Чи бульвар Лепса. Там велике перехрестя, де трамваї ходили. І це десь 6 година ранку, закінчується нічна молитва, всі люди йдуть, знаєте, такі піднесені, класно, а машини вже починають їздити. І один хлопець, я пам'ятаю, він йде так навпростець, просто, ну, поперек дороги. Через величезне перехрестя. Він йде, і машина починає йому там сигналити. І знаєте, там вже ці водії починають там щось кричати на нього. А знаєте, він же ж блажений. Він йде такий, алілуя. Знаєте, я йду. І я йому кажу, слухай, ну хлопець, ти що, що ти робиш? Його відповідь, слухайте уважно. Я йду по вірі. Я кажу, слухай, треба ходити за світлофором. Не вірою, а за правилами треба ходити. Я не руйную твою віру, але існують правила. І твоя віра, вона не може бути вище тих правил. Я маю на увазі, що вона не, як сказати, презирає. Вона не зневажає ті правила. Ну, я не кажу вірити у правила. Ну, слухайте, але вона не зневажає правил. Я кажу, ти неправильно розумієш все.
Друзі, багато з нас, ми так хочемо, щоб відбувалося. Ми хочемо, щоб віра Божа, ще раз кажу, щоб ми переписували правила згідно того, що хочеться нам, що потрібно сьогодні нам. Це не є віра Божа. Послухайте мене, будь ласка, уважно. Це не є віра Божа. Ну, кому з вас подобається, наприклад, коли кажуть, ну, ви знаєте, любов Божа, Господь любить всіх. Ну, давайте благословляти гомосексуальні браки, шлюби. Ну, нормально це чи ні? Ні. Хто вважає, що це ненормально? Тоді чому, друзі, ми блуд кажемо? Ну, це не блуд, блуд – це любов. Ну, як так? Кохання. Це Господь дарував це кохання. Ні, друзі. Господь дарував трохи інше. І те тебе веде туди. А не віра, ну, не кохання. Ну, ви розумієте, про що я говорю? Якщо ми говоримо про віру Божу, ще раз кажу, єдиним витоком, єдиним, скажіть зі мною разом, єдиним, єдиним витоком, друзі, є Слово Боже. Ну, лише Слово Боже, нічого, крім Слова Божого. Ти не можеш. І те Слово Боже, зараз ми поговоримо про це, воно має починати жити саме в тобі. І так, друзі, в чому перевага віри Божої? Давайте відкриємо з вами послання Якова. Якова, перший розділ. Це, до речі, теж посилання про віру. Усе посилання Якова, пам'ятаєте, це він сказав, Яков, що віра без діл мертва. І нехай твоя віра, він каже, я покажу тобі віру мою, що виходить з діл моїх. Тобто це теж послання про віру. Що він каже про віру? Давайте читати. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Ви знаєте, я люблю це місце з Біблії. Чому? Що таке гнів людський? Слухайте уважно, як я це розумію, як Біблія про це говорить нам, що Біблія нам це пояснює. Не я, Біблія пояснює. Що таке гнів людський? Гнів людський – це коли мені здається щось не таким, яким мені хочеться, щоб воно було. І це викликає в мене що? Обурення, яке піднімається до уровня гніву, і я починаю гніватись, і я кажу, я маю на це право. Ні, ти не маєш на це право. Бо, слухайте уважно, гнів людський не чинить правди Божої. Бачите, він ставить в цьому одному рівнянні, він ставить дві речі, людський і Божий. Людський і Божий. Так само, друзі, віра людська і віра Божа, вони не можуть рівняти, вони інколи не рівняються. Вони інколи не є тим самим, не дорівнює віра Божа вірі людській. О, я вірю, я вірю. Ти не віриш, тобі дуже цього хочеться. Це не є віра. Оця віра, вона починається з тебе. Гнів людський не чинить правди Божої, тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби. Що інакше, іншими словами, що він каже? Він каже, ви відмінусуйте себе від цих обставин із своїм особистим ставленням до цих обставин. І коли ви відмінусуєте, ви почнете бачити, що все не так, як вам здається. І прийміть із лагідністю всіяне що? Слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями чого? Своєї волі, своєї віри. Я вірю. Я вірю. А я вірю, що все буде нормально. Я кажу, слухай, не ступай, ну, не будуй життя з невіруючою людиною. А я вірю, що в мене все буде нормально. Ну, будь ласка, ну, ти можеш, ну, забери від себе це слово віра. Оце не є віра. Скажи, а я особисто, мені плювати на те, що ви говорите, і я хочу, щоб було так, як я хочу. От так скажи. Бо в твоєму сенсі то є віра. Послухайте, друзі, те, що людина здатна зневажати істини Божого Слова, не можна називати вірою. І якщо вона зневажає дуже переконливо для себе і оточуючих, це не є віра. Розумієте? Це не є віра. Це є зневага до Слова Божого. Будьте ж виконавцями Слова, а не слухачами самими, що себе самих. Скажіть, будь ласка, чому тоді так виникає інколи? Ми молимось. І хто приходить? Вірь, все буде, в тебе все вийде. Послухайте, друзі, в тебе не все вийде. Вибачте, я не хочу зараз руйнувати вашу віру. В тебе не все вийде. Але ти здатний з Богом збудувати те, що хоче Він. І коли ти будеш будувати в своєму житті те, що хоче Бог, то я хочу сказати, інколи Він буде будувати те, чого тобі не хочеться. А
Але він але з тобою разом він хоче збудувати це. Скажіть мені, будь ласка, остання подорож апостола Павла. Чим вона закінчилась? Хто мені нагадає? Йому відрубали голову. Що прийшов пророк і говорив йому особисто, при інших людях, на березі, коли він вже мав відпливати? Він каже, той, чи це пояс, його візьмуть, його зв'яжуть і його лишать життя. І апостол Павло каже, але Господь веде мене. Послухайте, давайте будемо чесними. Багато з нас в такі, ну, при такі, у таких обставинах, багато з нас ми просто б сказали, сорян, Господь, наступного разу. Але Павло вірою, слухайте, вірою він звик. Пам'ятаєте, в Дамаску його побили. Викинули на сміттярник. Чому? Тому що вони вважали, що він помер. Але він прийшов до тями, трохи там тебе привів у лад. І скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, куди він пішов після цього? Знову в Дамаск. Із того сміттярника, куди його викинули, тому що він помирав. Це віра? Чи це дурість? Що це? Цікаво, правда? Так от, друзі, перевага Божої віри, слухайте уважно, перевага Божої віри в тому, що її наслідком завжди була, є і залишається правда Божа, яка, до речі, є не тимчасовою, а вічною. Послухайте, друзі, коли людина чинить згідно Слова Божого, через таку людину Господь приводить у дію той план, який хоче привести він, Господь. І той план є не тимчасовим, а вічним. Вічним. Хто з вас дивився в дитинстві, можливо, є хтось старший за віком, хто дивився, пам'ятаєте, є такий фільм «Втрачений сміх»? Хто пам'ятає той фільм? Дивилися? Я його дуже боявся, бо мені здавалося, таке може відбутися. Пам'ятаєте, як та дитина, вона сказала, та навіщо мені той сміх, якщо немає грошей? І вона стала дуже серйозна, але з грошима. І потім він зрозумів, що то було хибне рішення. Правда? Я хочу сказати, друзі, так само сьогодні багато людей, коли річ йде про вірити за щось, ми підсвідомо, багато віруючих, ми обираємо свої власні бажання. Тому що нам здається, ну, через, якщо це відбудеться, то це буде круто. Слухайте, круто буде тоді, коли відбудеться так, як хоче цього Бог. Амінь? Щось ви так не дуже говорите про це, амінь. На першу частину якось ви так, о, клас, пастор, там про віру. Давайте я вам наведу приклад Христа, друзі. Євангеліє від Марка 14:36. Марка 14, не втомилися ще? В мене трохи залишилось, буквально там 10 хвилин і все. Марка 14:36. І благав Христос, Ава Отче, тобі все можливо. Слухайте, друзі, Христос точно щось знав. Дивіться, він навіть, коли хоче змінити реальність, він до кого апелює? До Небесного Батька. Він каже, ти можеш все, ти можеш все. Він не каже, я можу все. Що говорить сьогодні віруючі? В ім'я Ісуса Христа я можу все. Ні, ти не все можеш. Все ти можеш, якщо ти не встиг там, ну, вибачте, до туалету і там все зробити як треба, а там ти можеш зробити все, що не треба. А решту ти не можеш зробити. І дивіться, що він каже, тобі все можливо, пронеси мене, пронеси мимо мене цю чашу. А далі що він каже? А про те, не чого хочу я, але чого ти. Слухайте, ось віра Божа. Ось віра Божа, коли він розуміє, що це принесе в його життя мінус, цілковитий мінус. Але він каже, якщо ти цього хочеш, я хочу теж це робити. Скажіть, будь ласка, це віра немовлят? А яка це віра? Зріла віра. Це віра дорослих людей. Це віра дорослих християн. Це віра, друзі, не коли я, Господи, я люблю цих людей, але я їх так ненавиджу. Це в піснях. Я ненавижу і люблю. Ну так не буває. Ти або ненавидиш, або ти любиш. Якщо ти їх ненавидиш, то вірою ти маєш їх що зробити? Полюбити. Ой, я не можу цього, я не можу, я не хочу. Господи, і знаєте, оця молитва така. Ну, нехай це буде боріння, але наприкінці нехай ця молитва закінчиться чим? Словами. Проте не чого хочу я, але чого хочеш ти. І оце є віра, друзі.
Це є віра. Так, Господь, інколи ти не завжди будеш сильним. Ти інколи як Христос. Біблія говорить, що під час цієї молитви, скажіть мені, його піт, він був яким? Не наче краплі крові, він його відстікав, краплі крові стікали, тому що він усвідомлював, про що, під чим він підписується зараз, що має відбутися наступними днями, наступним, ну, коротким часом. Він розуміє це, і розуміючи це, він каже: Господи, якщо можна, пронеси, Господи. Він боровся, так, він боровся, так, він не хотів, так, йому було важко, і сьогодні Господь знає, що і тобі важко, але все одно він очікує, що наприкінці ти скажеш прості слова. Слова Божої віри: Господи, нехай буде так, як хочеш ти. Нехай буде так, як хочеш ти. Ось що, вибачте, ось цього сьогодні шукає Господь. І так, друзі, віра Божа чи віра людська? Віра Божа чи віра людська? І так, друзі, давайте ми відкриємо знову Євангеліє від Марка, 11 розділ, 22-24 вірші. Як бути з власними викликами, з власними потребами, коли в тебе ти віриш, начебто ти довіряєш Богу, ти є християнин, а в тебе все погано. Все йде не за планом. І так, давайте читатимо. Майте віру Божу. Пам'ятаєте, ми закінчили з цьому спочатку. Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій. Зараз я розумію, бо зараз. А, пастор. Ага, ну-ка. А ну що ви тут скажете? Ну, давайте дочитаємо до кінця. І так, як хто скаже горі цій, порушся. Та й кинься до моря, і не матиму сумніву в серці своєму, але матиму віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться. І ви знаєте, багато віруючих оце беруть місце з Біблії, і вони починають це місце з Біблії, як, знаєте, той рятівний пластир, до всього прикладати. Там написано, все, що я скажу, а сьогодні я хочу сказати, того проклясти, у того, щоб замість двох ок жодного не було, але я вірю. Ну, я театрально, ви розумієте, друзі? Але саме так, до речі, це відбувається. Про що тут говориться? Бо зараз ще раз скажу, друзі, дивіться, що тут написано? Але, де тут написано? Станеться так, як говорить, то буде йому. В мене є дуже слушне запитання. Слухайте уважно, бо це є принцип віри Божої. Саме це ми маємо зрозумітися. Матиме віру, що станеться так, як говорить. Але, слухайте уважно, а чому має статися так, як говорю я? Ось в мене це питання. А чому? Слухайте уважно. Коли ти молишся, ти віриш, і ти говориш, а чому має статися так, як говориш ти? Яке підґрунтя для цього? Що? А комусь хочеться іншого? Ще раз питання, слухайте уважно. Давайте читати. Якщо ви матимете віру, що станеться так, як ви говорите, то буде тобі. В мене слушне питання. Чому має статися саме те і саме так, як говориш ти? Ти хто такий? А у іншого трохи інші бажання. А в нього тоді яка віра? Ага. Чого хоче жінка, того хоче Бог. Браття, навіщо, Стас, навіщо ви проводите чоловічу молитву? Припиніть це робити. Чого хоче жінка, того хоче Бог. Навіщо молитися браттям? Взагалі-то. Хай жінки моляться, вони рухають цей світ. Ну, в мене питання. Слухайте, ну, я не знаю, хто любить задавати питання, коли читаєте Біблію? Я люблю задавати запитання. Ще раз кажу. Я маю віру, що станеться так, як я говорю, то буде мені. Чому має статися так, як говориш ти? З якого це перепугу? Переляку, вибачте. Тільки якщо те, що говориш ти, слухайте уважно, не тоді, коли ти знайшов у Біблії те, слухайте уважно, ти знайшов місце, яке дуже підходить, дуже воно схоже на те, чого хочу я. Так воно не працює. Коли Господь в своєму слові говорить, коли він говорить, коли ти в молитві промовляєш те, що спочатку сказав Господь. Ви розумієте про це? Ось чому, друзі, Біблія говорить, що віра приходить лише від
Слухання Слова Божого, і тільки Слова Божого. Бо якщо в молитві ти молишся про те, про що Господь не говорив, ти отримаєш, вибачте, дирку від бублика. Ось чому багато християн руйнується їх віра. Тому що вони просять, але не мають. Про таких, до речі, Христос колись сказав. Він сказав, не від Твого імені, Господи, ми проповідували, не від Твого імені ми пророкували, не від Твого імені ми зціляли. І що Господь скаже їм? Я ніколи вас не знав. Послухайте, друзі, в чому визначення язичництва? Визначення язичництва виключено в тому, воно будується навколо того, що людина вимолює те, чого хочеться їй. Ось і все. Їй потрібен зараз дощик, він молиться за дощик. Їй не потрібен дощик, потрібне сонечко, він молиться про сонечко. Скажіть мені, будь ласка, це християнство, це язичництво? Язичництво. Так отут Господь говорить, якщо ти матимеш віру, моя віра, якщо вона будується на Слові Божому, друзі, то дійсно станеться так, як ти говориш. Чому? Не тому, що ти це говориш, а тому, що спочатку це сказав Бог. Ось як будується віра Божа, друзі. І тоді це місце з Біблії стає трохи іншим, правда? Воно вже починає, да, ви бачите, воно перестає працювати на тебе. Воно інколи буде працювати проти тебе. Щось воно, да, підбадьорює, да? Так от, друзі, тому що мені це потрібно, не тому, що мені це потрібно, станеться так, а тому, що Бог саме таким створив, і Він цього прагне. Це, друзі, є критичне питання щодо віри Божої і її формування і практичного застосування. Якщо ви дійсно хочете, щоб віра працювала, друзі, збудуйте, будуйте і збудуйте свою віру навколо Слова Божого. Хтось хоче сказати на це амінь? Не навколо своїх потреб, не навколо своїх бажань, не навколо. Ми знаєте, ми інколи слухаємо, я завжди питаю, коли я бачу, що життя людини трохи йде не тим шляхом, я одне запитання, яке я задаю, знаєте яке? Кого ти слухаєш? Які проповіді, яких проповідників ти слухаєш? Вони починають, того слухаю, того, того. Ну я ж теж так, знаєте, дивлюсь проповідників і так слухаю уважно, про що вони говорять. Я такий розумію, ага, зрозумів тебе, супер. Є багато сьогодні проповідників, які кажуть, як хочеш ти, так хоче Бог. Так, в мене теж трохи очі там іноді вилазять. Але є, ви здивуєтесь, але є багато християн, які слухають ці проповіді. І вони їм здаються крутими такими. Знаєте чому? Слухайте уважно. Тому що ці проповіді, я для себе так записав, ці проповіді, друзі, вони тішать амбіції, вони тішать внутрішнє, оце, знаєте, таке, я всіх зроблю. Вибачте, єдине, що ти можеш класно зробити, ну, вибачайте, це класно програти. І так, друзі, фундаментом віри для цього світу, для цього миру є самомотивація, амбіції, бажання, віра в себе і в свої сили. Хто згодний з цим? Вони вірять в це. Тому вони шукають мотиваційних проповідників. Давай, давай, come on. Є така англійська, знаєте, є такі англійські. Я багато, ну, я був в таких церквах, багато ж був в церквах. Я бачу, вони, знаєте, проповідник проповідує, а він такий, preach me, preach to me, preach, preach, давай, давай, come on, проповідуй для мене. О, це для мене, це для мене, беру, беру для себе. Він качає, качає, качає. І він так розкачує, що наприкінці вони кажуть, я все зможу, я все зможу, я все зможу, я зараз все зможу. І підходить хтось, іди сюди, пастор Іван, іди сюди, швидко. Да іди сюди, іди сюди. І він знає, я все зможу зараз, я зможу, Дух Святий, бах, його так, і тут бах, упав, а в нього перелам челюсті. А він прокачав себе. Вмотивований. Слухайте, це те, як вірить цей світ. У що вірять християни? Дякую. Я не хотів, але це був фундаментом віри християнської, друзі, є віра у вічність та непохитність Слова Божого. Я молюсь не тому, що мене прокачали. Я вірю не тому, що мене підкачали. А я вірю тому, що я вірю, що Слово Боже було, є і залишиться. Амінь. Біблія говорить нам, 137 або 138 псалом, вона говорить, що Бог, Він підніс Слово Своє превище свого імені. Друзі, навіть вище самого себе Він підніс. Слово Своє. Бог не може чинити
проти Слова Божого. Вибачте за тавтологію, але це так. Сам Бог не може вчинити проти Слова Божого. Тому йому підкорилося все. Я не знаю, ви нормально слухаєте сьогодні? Заходить? 2 Коринтян, 4 розділ, 13 вірш. 2 Коринтян. 2 Коринтян. Та мавши того ж духа чого? Читайте зі мною. Духа чого? Віри. Ще раз. Духа чого? Віри. Апостол Павло пише, це був хлопець віри. Це був служитель віри. Це був християнин віри. Правда? Амінь? Він каже, мавши того ж духа віри за... Дивіться, в нього була віра, але ця віра була згідно написаного. Чого, вибачте? Дух віри апостола Павла не йшов у протиріччя із Словом Божим. Тому він був практичним. Вірував я, через те говорив. Що він говорив? Слово Боже. І ми віруємо тому... Що ми маємо говорити? Слово Боже. Друзі, зрозумійте, віра не може бути відокремлена від Слова Божого. Віра, яка відокремлюється від Слова Божого, в ту саму мить вона перестає бути Божою. І вона виявляється вірою просто людською. Ну, вибачте, це твоя якась мотивація чи що хочеш ще. І так, практичні поради, друзі. Швидко дуже... 5 практичних порад, швидко буду говорити. Якщо можна, виведіть, будь ласка, щоб просто знімали і все. І так, перша порада. Завжди звертайся до Слова Божого, як витоку всього Божого в твоєму житті. Читай його, вивчай його, перебувай в ньому, захоплюйся ним. Послухайте, слухайте, завжди звертайтеся до Слова Божого. Скажіть мені, будь ласка, яка риса сьогодні притаманна сьогоднішньому християнству стосовно Слова Божого? Сказати вам чесно? Сьогоденні християни менш за все читають Слово Боже. Вони не читають його. Воно їм не потрібно. Якщо б воно було в Інстаграмі, у вигляді, знаєте, таких маленьких рілсів. О, я б дивився. Старе, добре, паперове Слово Боже. Та ще й з карандашиком. Та ще й з блокнотиком. Завжди звертайся до Слова Божого. Друга практична порада, друзі. Вчись бачити життя та його обставини крізь призму Слова Божого. Це є основа дієвої Божої віри. Тобто привчай себе дивитися на те, що відбувається навколо тебе, не так, як це, на це дивишся ти, а дивись на це так, як дивиться Бог. Ну зрозумійте це. Це ж дуже просто, друзі. Але водночас це дуже складно. Привчай себе, привчай себе, привчай себе, привчай себе, привчай себе. Третя практична порада. Сумнівайся в обставинах, але не в слові. Привчіть себе сумніватися в обставинах. А чи воно дійсно так? Знаєте, я, дуже цікава така річ. Гра, спорчений телефон. Хто грав колись в нього? Бачив? Знаєте, зіпсований телефон, дякую. Знаєте, друзі, що в цій грі, воно мене завжди дивувало. Сказати вам чесно, слухайте уважно. Це можна було просто, ця гра, вона розсипається в одну мить. Знаєте чому? Слухайте уважно. Ви ніколи не замислювались? Слухайте, подивіться на це. Ви, що б відбулося, скажіть мені, будь ласка, якщо б людина, яка стоїть, і до неї хтось повертається, от повертається, і їй щось показує, що відбулося б, якщо б та людина сказала... А ти впевнений, що ти правильно говориш? Все, зламалась гра, друзі. Воно не працює далі. Знаєте, що, про що плітки? Плітки – це коли одна людина каже щось інше, а та у це – все. Ось чому Господь ненавидить це. Він каже, вірити ви маєте лише Слову Божому, бо воно є правда і воно є істина. Ось чому Бог ненавидить плітки. Бо плітки, вони передають тебе і твою правду. Тому сумнівайтеся, привчіть себе сумніватися в обставинах, а не в Слові Божому. Будьте впевнені у Слові настільки, щоб починати звертатися до Бога у молитві згідно невідповідності обставин Богу, Слову Божому. Ми молимось, друзі, ще раз, найбільше ми молимось, тому що в нас є потреби. А Бог хоче, щоб ми молилися, тому що щось не відповідає Його Слову.
щоб ми приходили і казали: Господь, я стикнувся з таким, але в Твоєму слові я бачу щось інше. Тому я молюсь, Господь, щоб Ти привів це у відповідність. Ми молимось за зцілення, друзі, не тому, що людина вмирає, а ми маємо молитися, бо хвороба, це вона не відповідає істині Слова Божого. Так чи ні? Але проблема в тому, що набагато частіше ми молимось тому, що нам дуже жалко цю людину, бо вона вмирає. І нам дуже не хочеться, щоб вона вмирала. І це є проблема. Чи це нормально так реагувати? Це нормально. Але якщо ви хочете стати дійсно людиною віри, ви маєте, друзі, це змінювати. Четверте. Молитва, згідно Слова Божого, то є Божий вирок обставинам, а не штрикання голками у проблему. Знаєте, багато є християн, які не начебто вуду, знаєте, вуду, вони голками там зробили куклу і таку чу-чу-чу, і голками туди штрикають. Ні. Друзі, коли ти молишся згідно Слова Божого, ти промовляєш що? Вирок. Знаєте, що таке вирок? Коли суддя каже, 10 років тюрми, куди відправляється людина, щодо якої сказали цей вирок? Все. Це не просто, о, давайте відправимо його в тюрму, а всі так, а ні, а ви що скажете, людина? А він каже, та я не хочу. Ну тоді і не йдіть. Ідіть додому. Це не вирок, друзі. Вирок, це коли сказали, в тюрму 10 років, строгий режим. І людина йде туди. Навіть попри те, що не хочеться цій людині або ще комусь, це є вирок. І п'яте, друзі, п'ята така слушна порада. Якщо ти вже молився згідно Слова Божого, тепер вір та стій у цій вірі, дякуючи Богові, бо Він творить нове. Ви знаєте, одне слово, яке мені дуже подобається, це об'явлення, 21 розділ, 5 вірш, написаний. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. Знаєте, що таке вірні? Який корінь у слова вірній? Віра. Слова є вірні. Друзі, якщо ти згідно Слова Божого, ти намагаєшся, якщо ти молився згідно Слова Божого, стой та просто вір. Дякуй Богові за це. Навіть якщо ти не бачиш, ти просто стой в цьому. Ти просто в цьому стой. І це дуже слушна порада. І так, друзі, ми цього року, ми вчимось з вами йти до Божої перемоги. Амінь. І цього місяця ми вчимося йти шляхом віри. Шляхом віри. Тому я б хотів зараз, давайте кожен схилимо свою голову і будемо молитися зараз Богові. Дорогоцінний Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми величимо сьогодні Тебе, Господь. Сьогодні дійсно є важлива тема, яку... На превеликий жаль, Господь, ми стикнулися сьогодні, ми сьогодні живемо в ті часи, коли ця тема, вона не є дуже популярною. Вона сьогодні навіть є навпаки, Господь, не є дуже популярною взагалі. Але, Господь, ми хочемо йти Твоїми шляхами, як церква, як діти Твої, Господи, ми хочемо йти Твоїми шляхами. Ми хочемо, Господь, щоб віра, з якою ми сьогодні приходимо до Тебе, віра, з якою ми живемо, віра, з якою ми намагаємось перемагати, щоб ця віра, вона не була наша, але щоб ця віра була Твоєю. Бо ми знаємо і розуміємо, Господь, і усвідомлюємо, що лише Твоя віра, Господь, вона працюватиме. Лише Твоя віра, Господь, вона долатиме перешкоди. Лише Твоя віра, Господь, вона йде вперед тоді, коли всі кажуть, біжи назад. Лише Твоя віра, Господь, вона здатна, Господь, робити дива. Вона здатна робити неможливе. Вона здатна йти неможливими шляхами, Господь, тому що вона є Твоя віра. Тому що вона походить від Тебе. Тому що вона натхнена на Тобою, тому що вона всередині себе, вона, Господь, вона ґрунтується на Тобі, вона навколо Тебе, Боже. Я прошу Тебе сьогодні, Господь, Ти даруй нам сьогодні усвідомлення і розуміння цієї віри, Боже. Не просто, Господь, добрих якихось позитивних вайбів в своєму серці, але, Боже, йти Твоїми шляхами в ім'я Ісуса Христа і в ці важкі часи, Господь, коли все йдеш кереберть, Боже, ми віримо і ми знаємо, що Твоя віра, Господь, Твоє слово, Твій план, Господь, вони будуть здійсненими в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.